Iubesc în Iisus Hristos. Amin. Noi să se ne duc și Pansami. Та думи сенси се пану, обходом царя Христос, куч сина и сенча Мари Панны, сир небо сенца радуем сен Анелове и ухаляем сына Божего. Та думи сенси се пану, тех семи с другом сбавиня, другом дон нашего неба, ти вспоминаясь Матка Найсвеншен, туда веда до неба, просим ей помоци, ей милосердия, чеми направо ден здесь была радость наша велика, Дякуюсь, Матка Найсвенша, хто здесь напоміна о тим, що ще виїзд нам до неба, вже мов до неба, для того наше серце мові о тим, як всім бути вічним, як всім бути щасливим. І тебе просим, мир серця Боже, щоб з чистим серцем могли прийти радость Найсвенчої офяри. Сповідаем всім Богу, Всемогущему, і вам, браття і сестри, що вас згрішилим, Мы становим учеником и занедбанием. Моя вина, моя барца велика вина. Пшета благом Найсвенчен Мариен, Шедевицен, чистых анелов и святых, и вас, братья и сестры, о молитве за мне, до Пана Бога нашего. Если милуя на нами, Бог же клагонцы, Восвежен нам же гнувати наш, дочи севечного.
Шегон Всевышний Божий, Ты сядешь до небесской хвалы, сяло и души непоколенной Девицы Марии, Матки Твоего Сына, право весьми, не останет расшири Сыну добре духовы, и выслужили Царю узел и хвали, престажего Павла Иисуса Христу за Твоего Сына, Христо Божи и Хлюлюи, и однажды Духа Сентега, Бог в шестерские веки века. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty. Ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Ogon jego zmiata 3rią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do jego tronu, niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże. Stoi królowa po Twojej prawicy. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Stoi królowa. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego Ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Córa królewska wchodzi pełna chwały, odziana w złoto ogłów. W szacie wzorzystej prowadzą ją do króla, za nią prowadzą do ciebie dziewice jej druhny. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. Jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy. Potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Oto Słowo Boże. Alleluia.
Maryja została wzięta do nieba, radują się zastępy aniołów. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Тимчасом Мария и Волосей Божий с постигем, куди певного места поколений Юды, вече до дома сгоняша поздравила жбеты, где жбеты услышала поздравление Марии, порушила сердце сонка Елоне, а до святи напевные жбеты, видала на окшики повезяла, благословни со змеза невестами, и благословенного с ясоба с твоей галона. А скажи мне то, что матка моего сына приходит до мне, подоскорый голос твоего поздравления, зашвен мой кушек, порушилась я радости, тесенка моей млони. Благословенный я с тебя своего да своя жила, что спереди слово приводится на ци от Пана. Ты ли Мария жехла, верь в душу моя Пана, и радуйся, Дух мой Бога, в отце моим, повижену жизнь своей служебницы, одобрил там благословенское бедношиское поколение. Ты ж веки жеши силе мишек моцный, святый симен Его, а Его миносерд с поколения на поколение, над тими, кто же сын Голбою, оказывай мосего имена меня, Господь же пешеносе сезам славит сердце своим, страсти власть устрона выше покорным, клонник носится добрами, богатый с нищим отправим, уясь за своим слугам Израилем, помня на своем милосердием, як обіцяно нашим отцям, Абрахамові, його потомство навіки. Ото слово Панське. Мої дорогі, всіль Матки Найсвєнше, вітам сердечне пілгримів нашого краю, як руніш вас всіх, которых вера Бога припроводила ту пред олтаж Матки Боской Оглонской. Тын радостный день вспомнения ей небосенца. Мои дороги пережими, пред опасность Божьим, дано есть нам то место святое, та базилика, столь матчина длонь Матки Найсвенщей, на музей от ласки и помосы хвилях нашей земской немоцы. День 15 серпня, свято Небосенце Матки Божией, и знаны уж от 5 века, люди шли до Матки Найсвенщей през поколениям и в 60-й. Врочистость свято Матки Найсвенщей припада на дни горанцего лята, лани золотого взбожа, кнон под вжиминем сярна, живо в отцове, сон пелне овоцу, лясы пелнон сен брвними ягодами, а доколо квяти, турими оздобяен село тазе костелом, чегуне радостный день небосенце найсенше Марии Панны. Бьем звоны в пенких базиликах, а также костелок венших и мнейших, шензе подносный настрой. Потенсень венесона есть гуры непоколена матка и яко кулёва стоит по правице сына своего единородного. Для того, кохани слушати того размышления, отжусь на хвилень троски нашего соземного життя, а
задумі і скорпіню, нех плину наші мислі ко нашій Матці Небесській. Тороновська певна від перших своїх дні була аж до кінця свого життя, яка награда того є їй небо зінці. А ми скаржимося здесь на огромні трудності, на терпіння моральне і фізичне, на кризиси і стосунки міжлюдські, як членство навал клопоту не дозволя взнес душі нашої до Бога. Плачемо, а може навіть визвати самі Богу брак милосердя і опіки. Слабі трасу віри, а навіть одаляємося від Бога і непоколеної Матки. До того потрібно є згляда свято, мовянце о небі. А небо зінта Матка Божа, скаже нам дороги, як небо можемо сонгнути, воно всіско зробі, бисвіся там досталі, але одне залежить чи слухами їй голосу і ухпами їй. Свята Тереса, отеченка Єзус, так негде сповідала до своєї мамусі. Мамусю, де умжеш, напевно, пійдеш до неба. А де пусне я пійду за тобом, де син там забашен, ти мені моцно подквічиш сви рамена, і ніх мені от тебе юж не забіже. Дрози, дими ту на землі моцно, ухвітимися, Матці Найсвєтшей, жада сила не вирве нас їй рамен. Але от і восімися старості усту на землі, кухаєм з Маткою Найсвєтшей, з милостю могли і з їй слядами. Матка Божа, помага своїм дітям, однали смійся в небі, бо хоча нас і прагне, аби бих нік не згинув. Боже свойни, певен жовниш, зналися ве Франції, хлопця сироти, торему воїна забрала родісу. Зрушений недолен з хлопця забрав го і умістив дому законним. Охозан стомпив до костела, уклон пред алтаже Матки Божої, і так до нього одезвав. Матка Небесінта, тобі оперуєм то дєцько, я бенден сін трощив о його тяло, а ти мій опекін над його душом. Понівеше сиротом, бойсьмо тосхлівом матком. Матліта була вислухана, хлопець дому законним, спенсі своє життя, і не чув сін сиротом, бо дбала о нього Матка Небесінта. Так, мої друзі, Бог для кожного і нам призначив сісле окреслений час земського життя, би використати годом приготування син до життя вічне, дато вільки і цінне, а тим парзе й дорогі, що крест його є закритий перед нами, не з нами ані дня, ані години. Але трудним земським переживанням не стесі освободненням, также і для того, що можемо лічитися на помощь і орендоністу Матки Найсвєтшей, бо вона є не тільки крильований панян нашим, але власне матком, і то найбарше нас до неї зближа. А понівець то творимі ценць, тіла Христішнего, вінс тим вінце єстесві з ньом злоншені, можемо лічись на їй Матці Жінської помоць. І на помоць нам всіхім дойсь до неба. Всіхім вам вражам, моєм дзінщеність і шосунок, що прибіліся ту на споткання з Матком Пан Ісуса та й базиліси. Повіжам вас от пісня Марії, Матка Весела, не до святи наповни ваше серце своїми дарами.
Радуйтеся завжди Пану. А Марія Кольова покою, Кольова нашої сім'ї, ставися за всіхіми, то ж сон є з імені, і віжен слово є Сина Ісуса Христуса. Моліти вене з вами, і мам надії, чи в шістим року ми всіми разом тут уступ Матрі Божої Аголонської костелі. Дякую за чимане ласки і за їй масажинську помоць. А тоді, коли ж не бензимі ту у матки найсвіршої, бензимі просить і дітя з олего серця з надією, нехай не поможе нам споткать кожному щасливу смерть, поможе нам дойти до неба. Амінь. Віжи нього Бога! Турим косо радуйся і хвалом, ніби цінці найсвіршими, пани, за істими нестерли героями нашої прозі, до благовістя к моменту концего. Мульми цінця сільська дітя косола, аби оживяли її, надзеї споткані смахка найсвіршим, колесто Христусовим.
Отче, випроси ми, слухай нас, Пані. Мойсей забявив, щоби ніхто, аби Пані, як ви, Матка Хрисола, попросил от Него офита с даром неба. Тебе просим мы, слухай нас, Пане. Мы все за дети множишь, для ростых и старцу, аби по ментане своим повеланию до сенцы вечного в небе. Тебе просим мы, слухай нас, Прозе Бога, бы благослови ты горошне овоце земли и праце ровно к людским, учил нас зерить се и справедливе к помноженью доброй людскости. Тебе просим и слухай нас, Пане. Мы все за нас учащичонцы в святой литургии, а вы всем уфнем отдали наши жители небесные матцы и старались всем исполнить чистые ей замяры. Тебе просим и слухай нас, Пане. Чей голос и Божий, тури на свечи зависы, целыми душами, принесся до небесской хвалы, прими наши молитвы, за истоминисты, будь нам Твоих даров, пред Христуса, Пана нашего. Дякую за перегляд!
Пане, Пане Богу нашому. Пане, Пане, Твої славили, вода нас повинні, а ми ще то не складали зінчині на себе вихвалили. Пане, Ойче Небесхи, ще колонці милосерді Боже, ще старшего Пана Єзуса Христоса, діся застала зєта до неба, Богородиця дівіця, вона перша загняла звоїння, стала сін візерунки в костела хвали, а ля першим йонцего люда, трудним посеки і знаким надії. Не цели двоми мами, слог хаження гробі, то знали дзевіца, туда видала на свят твоєго сина, дав ценченьки гожіця. До тега єдношені громі, аняли, ми славими сєві, средосю волою. Скошення добре, поконючим лагами, честь Ісуса Христуса, Твоєго Сина нашого Пана, а без чиєм і без слави Ти святе даря карли. Кладам я Тобі вчитим, що Ти сильний Косі повшекли, нам святим слугам нашим, папіжам Бенедиктом, нашим біскупом Яном, Орише з тими, хто є нашим, Великодрійською і Апостольською, Павле Свій Косі покоєм і єдносен, Оташа Піхон, і жан з ним на цілій землі. Пам'ятай, Боже, о своїх слугах і служебницях, і о всіх ту грамотних, ту жив віра і віддання самочизнане. За них складаємо тобі те офіри увільбєння, а також вони їм складають і зношують свою молитву ку тобі. Боже, всехмоцнему, живему і правдивому, за себе ораз за всіх своїх близьких, аби достомпіч откупення душ своїх і осомнуть збавіння. З'єдночені з цим Кощолем, урочисті обходжимо день, в котором została взята до неба непоколена дівіця, і за чтом вспоминаємо найперв певну хвалу Марію, завжди дівіця, Матка Бога і нашого Пана Ісуса Христуса, а також Святого Юзефа, Блюбінця, Найświętszej Дівіці, oraz своїх świętych апостолів і męczenników, Piotra i Pawła, Andrzeja i wszystkich Twoich świętych. Przez ich zasługi modlitwy otacza nas ze wszystkim swoją przemożną opieką. Боже, всім ласкаві та нехтарі над нас, лук слугою Твої і цілого люда Твоєго, напевне наше життя своїм покоєм, заховай нас від вічного потерпіння і добре згорона своїх вибраних, через Христуса Пана нашого. Амен. Просимі, Сину Боже, усім Ти нехтарам певно своєго благословенства, мощем Твоєго Духа учинен досконало і милом собі, всім стали для нас тялем і кривом Твоєго милованого Сина, нашого Пана Ісуса Христуса. Он Тобі зін пред манком, тон хліб свої свінтищі голодні ренці, поніж ошику небу, то сіве Бога Твоєго, Ойса Шейк Богом Цего, і тільки Тобі сладаю, Богославів, ламав і роздавав своїм учням, мовянць.
Бежьте и детьте с того сисцем, кто не сбоим цело мое, кто же сабот бенте беданы. Подобне повеши же, сон ты преславный келик, свои святые щегоны ренцы, подобне сеньки тобе сладаю, благославил и подал своим ученым увенц. Бежьте и пите с него шисцы, то я с боем келик крови моей, нового и вечного примежа, то я за вас и за верю в эти велана, на отпущение грехов, то чиньте на моем поменке. Та віка та віче вяри. Святой Слуды, Пожитый Святый, вспоминает благословенный Мэнхен, Марты стане Орос Калибна, не восстань пиня Твоего Сына, нашего Пана Иисуса Христуса, плодами Твоим наивысшим Маестатове, ошиманных от Тебе дару, офером чистым, святым и доскональным, хлеб святый, жизнь вечного, и келик вегусты Господиня, даш виже с нами с милостью, и ласкаве прием, потом я пьер издали своего слуги, облега Абля, и офером нашего патриарха Абрахама, орестен офером, которым ты сложит, на вишей твой капу Мельхизеде, яко заповедь офера досконалы. Поклонись всем ногам и шей по вонце Божьим, не твой свет ангел занизительный офера, молотость в небе, чьи-то ближе боскейго майстату твоего, обвеси приемой стоит лутажа, насвежит сало и крев твоего сына, очи маля, фита, благословен, стой ласкан, туса пана нашего. Амин. Памятай, Боже, о твоих слугах, служебницах, кто же пред нами одешли зажнять, знаком веры спел в покою. Благамичи, дай тим змарлим орошистським спочивайонцем в Христу, що уділ в Твоїй радості, святлощі і покою через Христуса, Пана нашого. Рубніш нам, Твоїм грешним слугам, ухаючи в Твоє милосердя, дай уділ в спільноті з Твоїми святими апостолами-менчанниками, Яном Хрестителем, Степаном, Матеєм, Барнабом, i wszystkimi Twoimi świętymi. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona, nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu. Przez Chrystusa, naszego Pana, Chrystusa Boże, wszystko dobro z Tymi się stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nami ich udzielasz. Przez Chrystus Chrystusem i Chrystusem, to je Boże Ojcze Gący, i nas Druga Świętego, czego szczęście chwala, czy dziecki wieki wieku. Boże Maj, Druga Świętego, Ty nas oczyli dzieci Bożymi, do tego Ty nami się mówi. Yeah.
Господь, злочер Кигаде, облась наши часы такое, там и что свои милосердие, обычно сам шарони дрейга, без вечер Кига заметы, или на течке влечится, наша гривица, Иисуса Христуса. Jezus Chryste, Ty povedzene svojom vásalem, plach vám zostaň, plachujme, daje, blesni mi si, nezvačené řeky naše, ještě vám se kakať celé, izgodně tvoje nebude, na plné kalbakoje, i to pravé to plné nosi, trešíš i krylejš na věky věka. Pachy pánský, ty zaživé se tvojami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ты гладишь их свято, благослови же остальное звание на их устен. Пане, не естен Боже, а решишь это мне, а реповести то слово, а пейте зараженное душа моя. Thank you.